Всім привіт! Розіграш в Instagram – це перевірений часом метод розкрутки. Навіть у 2023 році акаунти до сих пір роблять конкурси. Конкурси в Instagram проводять доволі часто, і здавалося б, що вже більше нікого не здивуєш чимось новим. Проте користувачі дуже полюбляють конкурси і охоче приймають в них участь. Адже коли ви виконуєте низку нескладних маніпуляцій, ви маєте реальний шанс отримати приз. Щоб там хто не казав, але конкурси в Instagram – це ефективний маркетинговий інструмент для залучення нової аудиторії підписників та клієнтів. Цей формат дуже часто стає вірусним. А такі пости з конкурсом, вони часто набирають високого охоплення, через що соцмережа починає активно їх поширювати. Згідно з недавніми даними, щодня у соцмережі публікується більше 150 тисяч нових постів з конкурсами. Дослідження показало, що у 2020 році такі пости набирали в 64 рази більше коментарів та у 3,5 рази більше лайків, ніж звичайні пости в вашому профілі. Чи змінилося щось зараз? Для того, щоб відповісти на це питання, ми з вами зайдемо в Google Trends. Зараз пошукаємо за словом giveaway і зробимо з вами порівняння. Зробимо з вами зараз розбивку результатів за роками по всьому світу. Весь світ. Давайте тут виберемо останні 12 місяців. Тут ми виберемо також весь світ. Період 22-го року. І тут також ми з вами виберемо весь світ. І виберемо тут 21-й рік. І тут ще зможемо вибрати навіть 20-й рік, давайте. Ну і як ми бачимо, то за останній рік цікавість до giveaway, вона виросла, збільшилася. Це синя лінія, яка нам показує тренди саме цього року. Все це свідчить про те, що розіграші в Інстаграмі, вони досі живі, та блогери і бізнес активно використовують їх для того, щоб розвинути свій акаунт. Конкурси бувають різні, від найпростішого просто проставити лайки на публікації, до більш складних ігрових механік, де користувачеві пропонується виконати низку умов, таких як, наприклад, поширити фото у своєму профілі, або написати якийсь коментар, або зняти сторіс. Конкурси в Instagram допомагають отримати нових підписників, підвищити продажі товарів та послуг, збільшити активність та залученість аудиторії, а також підвищити впізнаваність вашого бренду. Незважаючи на те, що конкурси в Instagram – це не нова ідея, і здається, що важко вже видумати щось нове, креативне, надзвичайне, все ж таки конкурси в Instagram залишаються популярним інструментом просування бренду в соціальних мережах. Мене звати Альона Полюхович, і якщо у вас є бажання використовувати цю історію в маркетингових цілях, то дивись цей ролик, де я розповім, як правильно провести конкурс та розіграш в Інстаграмі, які бувають механіки, як їх використовувати, як обрати переможця та інші нюанси і тонкощі в цій ниші. По-перше, потрібно розрізняти, що є конкурс, а є розіграш. І в Інстаграмі дуже часто плутають ці поняття, хоча це не одне й те саме. У розіграшах завжди прості критерії участі, щоб якомога більше людей долучилися до конкурсу. Як правило, це бути підписаним на акаунт, проставити лайки, залишити коментарі. Дуже часто просять позначити свого друга або декількох. Переможці визначаються рандомно. У конкурсах зазвичай ті ж самі критерії, але потрібно ще виконати якесь завдання. Наприклад, розмістити у своєму профілі фото з покупкою цього бренду або написати цікавий коментар. В умовах чітко прописаний процес визначення переможця. Найчастіше це відбувається за допомогою компетентного журі або за голосуванням підписників. Іноді використовується рандомний вибір, але все ж таки такий варіант ближчий
саме до розіграшу. Провести конкурс в Інстаграмі набагато складніше, ніж зробити розіграш, тому що вам потрібно видумати цікаве завдання, але таке, щоб воно не відштовхнуло потенційних вашу аудиторію, щоб воно не було занадто складним, щоб люди захотіли в ньому приймати участь. Ну і також дуже важливо продумати критерії визначення переможців, щоб не викликати невдоволення решти учасників. При виборі відповідного формату потрібно орієнтуватися на свої цілі та на становище компанії. Якщо ви маловідомий бренд і у вас небагато ще й підписників, то щоб познайомити аудиторію ближче з вашою компанією та з тим, що ви робите, чудово підійде розіграш. А ось, наприклад, для підвищення залучення вам більше підійде саме конкурс. Сьогодні ми з вами більш детальніше зупинимося саме на розіграшах. І під різні цілі існують різні види інстаграму розіграшів. Давайте розберемо їх більш докладно і з прикладами. Перша, найпростіша механіка – це розіграти приз серед тих, хто лайкнув пост. Люди лайкають вашу публікацію, рандомайзер вибирає одну там чи декілька людей – і вони отримують приз. А механіка проста, тому і цінність приза має бути невеликою. Це може бути невелика знижка або купон на ваші товари чи послуги. Ну а щоб мотивувати більше людей, переможець може бути не один, а наприклад 2, 3 чи 5. Підписка. Цю механіку часто використовують у різних гівевеях. Користувач повинен підписатися на ваш акаунт, а також на акаунт інших спонсорів, якщо ви проводите не самі цей розіграш, і переможця обирають також у випадковому порядку. Репост поста. Організатор анонсує розіграш, а для участі вам потрібно просто зробити репост цього поста або будь-якого іншого, який вкаже організатор, собі, наприклад, у сторіс. Коментарі. У цьому випадку учасники повинні написати якийсь коментар до вашої публікації. І тут все залежить від вашої фантазії. Ви можете попросити, наприклад, написати будь-який коментар або залишити просто емодзі під вашим постом, а можете попросити щось трішки складніше. Наприклад, компанія SEO Quick дарує безкоштовний аудит сайту. Умови дуже прості: бути підписаним на нас, лайкнути останній допис, відмітити свого друга у коментарях, зробити репост в сторіс та написати коментар до цього поста, чи вважаєте ви, що конкурси у 2023 році в Instagram ще є актуальними. Але тут потрібно бути дуже обережним, тому що якщо ви попросите написати якомога більше коментарів будь-яких від одної людини, то тоді Instagram вважає, що це спам, і він дуже часто видаляє такі коментарі, по-перше, а найгірше, що може статися, це те, що він просто заблокує обліковий запис таких людей. Наступна механіка – це відмітка на фото. Така механіка використовується як і для проведення конкурсу, так і для проведення розіграшу. Користувач просто виставляє у свій профіль фото, де відмічає ваш акаунт. Тему фотографії ви можете обмежити, або учасник може виставляти будь-що на власний розсуд. Переможця можна обрати рандомайзером або за активність під фото у вигляді лайків та коментарів, а також можна обрати шляхом голосування. Наступна механіка – це відгук. Він може бути в різних видах – коментар, пост, історія в хайлайтс або відео рілс. Тему можна звузити, наприклад, чому я рекомендую цей бренд або цей товар або цю послугу. Зазвичай переможців саме у такій механіці обирають конкурсним шляхом на основі голосування. І найчастіше це голосування проводять у сторіс, щоб користувачі не думали, що від них щось приховують та конкурс якийсь не куплений. Але цю ж саму механіку можна використовувати спокійно і при розіграшах. Наприклад, приз можуть отримати всі, хто залишив там коментар чи відгук, або переможець буде один там чи декілька, які будуть вибрані рандомно.
У цьому випадку необхідно виставити критерії, які повинен виконати учасник, щоб його відгук потрапив у розіграш. Наступна механіка пов'язана з фото, вона більш складна і більше підходить саме до конкурсів, але ви можете її використовувати і у розіграшах. Фотографії користувачів можна ставити на голосування, а можна вибрати за кількістю лайків, які воно отримує у вашому профілі. Тематики фото можуть бути різними, наприклад, товар вашої компанії у вільній тематиці, або десь за кордоном, або на вулицях міста учасника, або користувач має сфотографуватися у приміщенні вашої компанії, або це може бути фото-відгук або відео-відгук. Тут все залежить тільки від вашої фантазії. Постає логічне питання, яку ж механіку мені вибрати? Перед вибором механіки ви потрібні визначити мету своєї кампанії. Ви хочете просто набрати підписників, або ви хочете короткочасне зростання ваших продажів. Можливо, вам потрібно анонсувати якийсь конкретний товар і збільшити продажі саме цього товару, або вам потрібні нові постійні покупці. Пам'ятайте, що ви не можете провести конкурс, якщо у вас усього 10 підписників і з них усього 2 активні. Ну, звісно, теоретично ви можете провести конкурс, але його результативність буде, близько нуля. Тому, якщо добове охоплення ваших постів не дотягує до 200 або 300 переглядів, то є сенс налаштувати рекламу на пост із анонсом конкурсу. Друге правило таке. Чим складніша механіка, що ви обрали, тим має бути цінніший приз або має бути не один, а декілька переможців. Пам'ятайте, що головний задум розіграшу – це збільшення охоплення вашого аккаунту та популярності за менші гроші, ніж ви би потратили, якби налаштовували класичну рекламу. Тому, якщо приз буде, наприклад, невиправдано дорогий за просту дію, просто, наприклад, за лайк і більше нічого, то це, по-перше, викликає недовіру у користувачів, і зайві витрати, тому що одна частина не захоче приймати участь у конкурсі, а інша, навпаки, буде змагатися за цей приз, і вам потрібно буде його купити та подарувати. Якщо приз сам по собі цінний і дуже високі шанси є виграти його, то, повірте, користувачі, вони взагалі самі вам і повірять, і захочуть взяти участь у цьому конкурсі. Ну і найголовніше третє правило – це те, що потрібно знати свою цільову аудиторію. Тому що, наприклад, якщо ваші покупці – це дорослі люди, дорослі жінки і якісь серйозні чоловіки, то вони навряд чи захочуть приймати участь у якомусь конкурсі або розіграші, де потрібно робити щось дуже творче і тратити на це декілька годин їх власного часу. Крім вибору оптимальної механіки, потрібно дотримуватися ще декількох рекомендацій. По-перше, це, звісно, яскравий пост. Він має привертати увагу, і чим сильніше, тим краще, тому що більше людей його зможуть побачити, і більше людей захочуть прийняти в ньому участь. Тобто пост з конкурсом, він має виділятися на тлі усіх ваших інших постів на стінці Інстаграму. По-друге, це, звісно ж, зрозумілі умови конкурсу. Наприклад, ви не прописали, скільки коментарів має залишити людина, але ви мали на увазі, що не більше одного. Але це ж не написано, тому я, наприклад, можу залишити 10-20 коментарів і посилатися буду на те, що ви ніде не зазначили, що я не мала права писати більше, ніж один коментар. Якщо ваш розіграш прив'язан до міста, країни чи області, то ви, звісно, повинні це теж вказати. Наприклад, якщо ви розігруєте, манікюр в Одесі, то, звісно, що ви маєте це вказати, бо навряд чи людина зі Львова приїде в Одесу за безкоштовним манікюром. Nice. Звісно, треба не забувати робити пару анонсів перед самим розіграшем, та також під час розіграшу інколи нагадувати своїм підписникам, що у вас і проходить конкурс, приймайте участь. Тому що якщо ви зробите усього-навсього одну сторіс, наприклад, то багато підписників просто пройдуть повз і вони просто не побачать, що ви робите якийсь розіграш. Звісно, мають бути чітко прописані терміни вручення призу. Іноді буває таке, що
переможець може просто не вийти з вами на зв'язок, але усе одно ви маєте у сторіс оголосити, хто ж переміг в вашому конкурсі, щоб інші учасники не сумнівалися, що це справді був чесний розіграш. Але якщо переможець не з'являться під час заявленого терміну, то тоді ви маєте розіграти цей приз серед інших учасників, або акція запускається знову. Не забудьте пояснити, як підбиваються підсумки та скільки переможців буде. Якщо переможець визначається випадково, то це, звісно, потрібно вказати. Можна навіть назвати системи, завдяки яким ви будете обирати переможця, щоб до конкурсу було більше довіри, адже рандомайзер за назвою не складно нагуглити. А тепер давайте поговоримо з вами про невеличкі маркетингові хитрощі для розіграшу в Інстаграмі. Перше, сформулюйте користь безпосередньо мовою клієнта. Не потрібно так сухо казати: у нас акція, розігруємо цінний приз. Краще навпаки, прямо повідомити. Наприклад, цей iPhone 13 Pro завтра може бути твоїм просто безкоштовно. Ну і звісно, до посту з конкурсом додайте саме фото приза. Апелюйте до особливостей конкурсанта. Наприклад, ти з Одеси — отримай місячний абонемент у тренажерку безкоштовно. Пам'ятайте, що комплекти, вони здаються ціннішими. Наприклад, якщо обирати між кремом за там 1000 гривень та набором міні-косметики на таку ж саму суму, то другий варіант, він здається більш привабливим. Тому по можливості комплектуйте ваш приз так, щоб він здавався більшим і ціннішим. Використовуйте обмеження часу та заклик до дії. Недостатньо просто сказати, що у вас проходить конкурс або розіграш. Краще вказувати, скільки часу залишилось до кінця розіграшу, та нагадати підписникам, щоб вони скоріше приймали у ньому участь. Щоб конкурс пройшов успішним, потрібно ретельно продумати усі кроки. І ось він, алгоритм ваших дій. Насамперед, важливо визначити мету розіграшу та вибрати відповідну механіку. Також потрібно проаналізувати ретельно свою аудиторію та зрозуміти, які умови здадуться їй привабливими. Далі нам, звісно, потрібно визначитися з призом. Цінні речі на шкалт айфонів, макбуків або Дайсона – це гарний магніт, але якщо він не має до вашої сфери діяльності ніякого відношення, то ви маєте розуміти, що такий конкурс, він приверне увагу просто мисливців за шарою. Найчастіше їм просто нецікавий контент, і зразу після того, як ви розіграєте свій приз, то активність від них, вона просто дійде нуля. Тому ідеальний вибір – це саме продукція вашого бренду, вашої компанії, або якийсь сертифікат на покупку у вас, або послуги якогось вашого спеціалісту. Також ви можете додати знижку, як втішний приз, наприклад, для другого місця. Наприклад, один приз, він може дістатися одному щасливчику, а кілька людей можуть отримати продукцію компанії або ваших партнерів. Якщо конкурс проводить блогер, який не надає конкретних товарів або послуг, то тоді варто запропонувати аудиторії саме те, що для неї найімовірніше є цінним. Далі нам потрібно продумати пост з описом. Опис має бути складено дуже ретельно, так, щоб жодних питань не залишилось. Ви маєте вказати чітко умови участі, спосіб визначення переможця, термін проведення та сам приз. Обов'язково потрібно повідомити, за чий рахунок та в межах якої області здійснюється доставка цього самого призу. Якщо хтось не може брати участь у вашому конкурсі, ви маєте це також вказати. Наприклад, закриті аккаунти або профілі без фотографій або без підписників. Якщо конкурс у вас локальний, то ви маєте це теж вказати, що, наприклад, лише мешканці цього міста можуть приймати участь. Далі ми оформлюємо з вами конкурсний пост. На картинці до посту бажано показати сам приз та зробити допис зі словом «конкурс». Пам'ятайте, що зображення має привертати увагу у стрічці. Текстова частина, вона включає заголовок з оголошенням конкурсу, офер та основний блок.
В офері міститься інформація про сам приз, а в основній частині потрібно розповісти про умови та терміни проведення цього розіграшу. Не забудьте прописати все максимально детально та чітко. Далі в нас йде етап просування цього поста з конкурсу. Про конкурс потрібно розповідати у сторіс, зробити підводку до нього та надати посилання на пост. Періодично про розіграш потрібно нагадувати своїм підписникам. Також можна запустити рекламу, яка буде таргетована на вашу цільову аудиторію. Ви можете спробувати налаштувати таргет на відвідувачів вашого аккаунту або на конкурента. Для швидкого просування такого поста з інформацією про конкурс можна підібрати блогера з відповідною аудиторією. Якщо ваш аккаунт він свіженький і має мало підписників, то це може стати найкращим способом збільшити охоплення. Наприклад, дуже часто я бачу, що якісь інтернет-магазини, наприклад, інтернет-магазини побутової техніки, вони підключають декілька крупних блогерів, які інформують своїх підписників про конкурс, а ті вже переходять на обліковий запис саме цього інтернет-магазину, щоб дізнатися подробиці. Ну і коли ви все це зробили, конкурс провели, термін вже конкурсу закінчився, настає важливий момент – це підбиття підсумків. Вам потрібно у назначений термін обрати переможця. Продовжувати конкурс або припиняти його достроково, допустимо, у крайніх випадках і краще такого не робити. Сам процес підбиття підсумків краще усього показати в прямому ефірі, зберегти цей запис та закріпити в актуальному. Якщо у вас якимось чином немає такої можливості провести прямий ефір, то обов'язково запишіть відеопроцес, як ви вибираєте переможця та викладіть у свій профіль. Мушу зазначити, що саме відсутність прямого ефіру, де оголошується переможець, найчастіше викликає невдоволення аудиторії, тож майте це на увазі. Зазвичай саме на цьому етапі починаються пошуки програми для підбиття підсумків. Насамперед, звичайно ж, ми шукаємо відповіді в Google. І цим же самим способом свого часу скористувалася і я. І тому саме зараз я хочу поділитися з вами результатами своїх пошуків і сподіваюся дуже, що мій досвід виявиться для вас корисним. Мушу зазначити, що для початку мені довелося перерити тонну інформації в інтернеті, щоб знайти варіант, який підходить мені за всіма параметрами. Найчастіше згадувався U2Gift, тож я вирішила залишитися саме на цьому варіанті. Я нагуглила їх сайт, перейшла на сайт, але тут на мене чекало розчарування. Чому? Тому що у всіх статтях, які я читала, писалося, що послуги безкоштовні, але це виявилось на ділі не так. Проблема заключається в тому, що більшість матеріалів, які я прочитала, вони датуються 19-20 роками, а за цей час дещо вже змінилося. Але я знайшла масу позитивних відгуків про цих хлопців, тому все ж таки вирішила пробувати і подивитися, що ж вони там такого пропонують. Коли я клікнула вибрати переможця, переді мною, як ви бачите, з'явився ось такий банер із пропозицією обрати переможця безкоштовно, але у додатку U2Gift. Мене такий розклад цілком влаштовував, тому я завантажила цю програму на телефон і почала в ній розбиратися. А для вас я залишаю посилання на iOS та Android, де ви можете також завантажити цей додаток. Кожному новому користувачеві дають у подарунок 40 монет. Тут ви можете прочитати, плюс 40 монет. Їх можна витратити на підбиття підсумків одного великого або кількох невеликих конкурсів. У додаток вбудований рандомайзер за коментарями, лайками, підписниками. Я натискаю «Почати», я вибираю вибрати переможця саме з Інстаграму, як бачите, можна ще з Ютубу. Вставляю посилання на потрібну мені публікацію, бачу тут коментарі та лайки, натискаю «Далі»,
Бачите, в мене не дуже багато коментарів, 549, і це мені буде коштувати 30 монет. Звісно, якщо у вас більше коментарів, то, мабуть, це буде коштувати трошки дорожче. Як бачите, можна ще поставити повзунок, перевірити підписку, це взагалі безкоштовно. А ось за того, щоб перевірити лайки, потрібно буде доплатити ще 5 монет. І після цього ми натискаємо «Далі», вказуємо кількість наших переможців призових місць, я беру один, і натискаю «Вибрати переможця». Тут буквально декілька секунд, як ви бачите, оплата пройшла успішно, і починається обробка даних. На це йде декілька секунд, але якщо у вас багато коментарів, то цей процес займе трішки більше часу. Далі ми клацаємо «Вибрати переможця» і запускається рандомайзер для розіграшу. Ось ви бачите на екрані порядковий номер призера. Ми можемо тут вибрати іншу, якщо нам щось не подобається. І після цього я натискаю «Завершити». Система автоматично перевірить, чи виконала людина інші умови, які ви зазначили. У моєму випадку це була лише підписка, але ви можете перевірити ще наявність лайка, як я вже до цього показувала. Використання цього сервісу має багато переваг. По-перше, YouTube Gift, він шалено економить вам час. Я просто вставила посилання на пост та відзначила умови, які мені були важливі. І все, програма все зробила далі за мене. Увесь процес зайняв в мене менше хвилини. До того ж, сервіс надав докази того, що розіграш проведен чесно. Одна з найбільших проблем полягає в тому, що недобросовісні сайти, вони збирають не усю базу, формують з коментарів та лайків, а лише якусь частину, тому частина учасників, вони просто позбавляються шансу виграти приз. Тут же після підбиття підсумків доступний документ із зібраною базою, і будь-хто може переконатися в тому, що врахувалися всі конкурсанти, що все чесно, і лише, а не лише перші якісь там 50 або 100 людей. Також є посилання на сам розіграш, який можна опублікувати у соцмережах, щоб люди переконалися у відсутності махінацій із результатами конкурсу. По-третє, сам по собі сервіс, він дуже простий та інтуїтивно зрозумілий. Як ви бачили, я не залишала ніяких посилань на свою електронну пошту, я не проходила ніяких реєстрацій, тому ніхто не буде переслідувати мене за допомогою надокучливих розсилки. Ну і звісно, дуже важливо, як на мене, що YouTube Gift не просить прив'язувати карту, як зазвичай це роблять інші додатки, і не буде такого варіанту, що одного ранку я прокинуся, а в мене зненацька списалися гроші. Також кожному користувачеві доступні бонусні функції, наприклад, запис екрану, щоб про цей важливий пункт ніхто не забув. На iOS це поки що йде у них ще в розробці. Наприкінці генерується картинка з ім'ям переможця. Це ідеально для того, щоб просто її скачати та викласти у соцмережах і оголосити про закінчення конкурсу. Також у додаток вбудований безкоштовний рандомайзер, який вміє вибирати випадкове значення як із заданого діапазону, так і із завантаженого документу. Більш того, якщо вам потрібно вигрузити якісь лайки, коментарі або підписників з будь-якого інста-аккаунту, це можна зробити як на телефоні у додатку, так і на самому сайті YouTube Gift. Ну а найсмачніше, така вишенька на торту, це можливість підбивати підсумки з конкурсу з оплаченого посту необмежену кількість разів. Наприклад, ви хочете просто заздалегідь перевірити, як все працює, щоб у найвідповідальніший момент ви точно знали, куди треба тицнути, щоб отримати результат. І тут ви можете заплатити один раз лише, а користуватися стільки, скільки вам потрібно.
Beauty Gift написано безліч статей в інтернеті, тому що цей сервіс для розіграшу в Інстаграмі працює ще з 2019 року. Тому я, звісно, не претендую ні на яку унікальність, просто захотіла поділитися своїм власним досвідом та підтвердити, що все, що говорять про нього в інтернеті, це цілком правда. Звісно, рішення залишається за вами, але я вважаю, що якщо у вас є вибір скористатися безкоштовно саме найкращим сервісом, то упускати такий шанс – це просто нелогічно. Завантажуйте додаток YouTube Gift на iOS або на Android та оцініть його функціонал самі. Я впевнена, що ви залишитесь задоволені. Що ж, конкурс в Інстаграмі, точніше розіграш, ми з вами провели, переможця визначили і вже час підбивати підсумки. Це, звісно, гарний інструмент для залучення потенційної аудиторії, але потрібно запам'ятати правила. Чим складніші умови ви придумуєте, тим ціннішим має бути приз. Ну і, звісно, потрібно відслідковувати ефективність вашого облікового запису. Таким чином ви зможете оцінити результати вашого конкурсу, чи був він для вас потрібним, чи, можливо, його результати трішки не такі, на які ви сподівалися. Не дивуйтеся, якщо конкурс пройде погано, тому що цілком можливо, що ваша аудиторія, ваші потенційні клієнти, вони просто не люблять приймати участь у таких заходах. Саме тому правильно треба вибрати свою цільову аудиторію, тому що якщо ваша цільова аудиторія, наприклад, серйозні чоловіки з достатком вище середнього, якісь підприємці, то звісно, що репостити, щось лайкати, відмічати, вони просто не будуть витрачати на це свій час. Ну, звісно, що після того, як завершився розіграш, потрібно якось втримати нових підписників, і для цього вам потрібно робити пости знайомства, розказувати, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь, чому має бути мені цікаво залишитися з вами як підписнику. Але робити цю інформацію так, щоб вона була цікава і стареньким вашим підписникам, які вже про вас щось знають. Тобто додавати якусь нову інформацію. Звісно, не робити з вашого аккаунту мертвий після того, як ви завершили цей розіграш. Тобто ви повинні дуже активно робити якісь стріми, сторіси, відеоріли, пости, щоб аудиторію було цікаво з вами залишатися. Ну а поки ви проводите розіграш, то не потрібно робити дуже багато якихось нових постів, сторісів і так далі, які не зв'язані саме з розіграшем, тому що ви будете тоді засмічувати свою стрічку, і нові підписники, вони через назойливість можуть просто вас заблокувати, просто від вас відписатися. На цьому в мене все. Якщо для вас було цікаво послухати про Інстаграм, про просування в Інстаграмі, то обов'язково лайкніть це відео, натисніть на колокольчик, на дзвіночок, щоб не пропустити від нас нової інформації. Обов'язково залишайте коментарі, чи проводили ви розіграші або конкурси в Інстаграмі, або, можливо, ви плануєте їх зробити. Ну і взагалі, якщо у вас є якісь питання, то, звісно, залишайте їх, і ми будемо дуже раді відповісти на кожне з цих запитань. Ну і також не забувайте підписуватися на нашу сторінку в Інстаграмі, до речі, на нашу сторінку в Телеграмі, в нашу групу додавайтеся, там дуже багато корисної інформації. Ну і до нових зустрічей, гарних вам продаж!